Минулої неділі, 14 травня, на ігровому майданчику у парку Перемоги травмувалася маленька дитина, мама якої одразу ж викликала швидку допомогу. Однак карета швидкої через встановлені стовпчики для обмеження руху транспорту так і не змогла заїхати на територію парку. До слова, відстань від центрального входу до ігрового майданчику, який знаходиться всередині на території парку, близько 300 метрів. Прокоментували ситуацію і у міській раді. Щодо вчорашньої події в парку Перемога. На дитячому майданчику зазнала травмувань дитина. Порушивши правила дорожнього руху, деякі олені заблокували проїзд карети швидкої допомоги. І жодні обмежуючі стовпчики на в'їзді на територію парку не заважали проїзду швидкої, як дехто почав стверджувати в соціальних мережах. Стовпці встановлено на скарги мешканців міста, які фіксували паркування автомобілів на пішохідних доріжках. Вони легко демонтуються за одну хвилину для проїзду спецтехніки. Закликаємо мукачівців, які фіксують порушення правил дорожнього руху, як у цьому випадку, телефонувати в поліцію. Така версія Мукачівської міської ради. А от що нам розповіла мама травмованого хлопчика. Дуже багато дітей на площадці. Ну, так як в нас дитина дуже живенька, ну, то секунда діла. Ну, я в тому нікого не виню, тому що це є діти. Була проблема в тому, що швидка не могла під'їхати до парку. Тобто з будь-якої сторони в парку немає під'їзду ні для швидкої, ні для пожежної, ну, от для такого транспорту. Мама постраждалого хлопчика каже, екстрена медична служба приїхала за лічені хвилини. Однак при в'їзді в парк стояло чимало машин. Так як вихідний день муніципальної поліції не було. Вони, як я замічаю, тільки там на свята. Лікар швидкої допомоги сказала, вони доїхали за 4 хвилини. Тобто швидка приїхала дуже вчасно і швидко. Проблема в тому була, що вони не можуть з транспортом добратися до місця, до нещасного випадку. Добре, що дитинка була транспортабельною, розповідає жінка. Не гаючи часу, вона взяла сина на руки і сама побігла на зустріч лікарям. Ми зустрілися на середині путі, біля входу. Вони з центрального входу бігли до площадки, а ми вже з дитиною бігли до швидкої, до них. Хлопчик обійшовся незначними травмами. Лікарі діагностували легкий струс головного мозку, рвану рану на чолі зашили і надали усю необхідну допомогу. Ніч побули в лікарні під наглядом лікарів, ранку зашили, все, ну, якби з дитиною все нормально. Чому ніхто не зняв стовпці до приїзду швидкої? Або хто це має робити – мама травмованої дитини чи лікарі швидкої допомоги? Та де була муніципальна поліція, яка мала б контролювати паркування машин на території парку, у міській раді не пояснили. Тому велелюдні місця, в тому числі зони відпочинку, такі як парк Перемоги, де особливо людно на свята та вихідні, адже у ці дні там зазвичай відпочиває багато людей, зокрема дітей, має бути вільний доступ екстрених служб, адже трапитися лихо може з ким завгодно і коли завгодно. Це дитячий майданчик, дитина може впасти, може поламати руку, може бути любий забій, любої тяжкості. І там, де йде, вже час йде на хвилини, щоб дитину доставити і надати першу медичну допомогу.